Причиною даної дорожньо-транспортної пригоди, за попередніми даними, стало те, що 30-річний водій Нісан Альмера не вибрав безпечної швидкості руху та допустив з'їзд кув'ят з подальшим зіткненням з деревом. Результат даної дорожньо-транспортної пригоди стало те, що 27-річний пасажир автомобіля загинув на місці пригоди, а водія доставлено в обласну лікарню з численними переломами та численними травмами. Вот это меня машины не знают.